українську теж. Це не помагає. О, дуже радий, що вас. Це мені може, але типу, це талісман місцевої бази, він приносить щастя, то ні в кого догади підуть не потрібні на цей його копнути. Поза тим, значить, видно, за останні два роки видно, що це рух все виявився, ці змагання виявилися потрібними, щоб вони виявили свою життєздатність. Це по дуже показово було в Тернополі, тоді тернопільські колеги не дуже збрехати, дуже супорово і організовано, і цікаво. Це все рухається вперед і вгору. Це дуже добре, це приємно, і ми раді це вітати. Мирослав, якщо можеш, так. Для моїх колегів і для приятелів обecних тутаj організаторів в двох словах przekażę to, co było powiedziane, że cieszą się, że rally halicyjskie powraca z powrotem na ziemię lwowską. Spotykamy się w większym gronie. Organizatorzy was witają i cieszą się z tego, że bierzecie udział w tych zawodach. Ja dodam troszkę swojego, bo tak nie pamiętam dokładnie tekstu przemówienia. Czyli życzę wam, żebyście fair play zdobyli jak można lepsze miejsce. Тепер організаційні моменти я хотів би узгодити наперед, як ми будемо розповідати, як будуть проходити змагання. Я би хотів узгодити організаційні моменти. Перший момент. Всі представники команди, якщо можна, одразу після через. Участь в церемонії відкриття відбудеться. Після вечері в рецепції, там, де реєструвалися, подати все, передаю слово директору Галицького театрального клубу Сергію Жилкову. Вітаю вас. Я на чекальні відповідаю за спортивну складову. І пару слів, що є в конвертах. В конвертах знаходиться пакет документів, який буде виданий кожному представнику. Ми не знаємо, які де номери. Одночасно буде жеребкування. Там є відповідні номери. Їх 4. Два номери чіпляються на автомобіль. На лобове шкло справа від водія. Спереді і ззаді на заднє шкло. Два номери лишаються вам як на пам'ять. Далі програма змагань. Щоб ви встигли на сніданок, на обід і на вечері. Далі. Для кожного екіпажу включаються терміни, в які години вони стартують, в якій годині вони повинні знаходитись, доїхати до тої вправи, яка вказана в тому і таблиці. Тобто в кожному номеру є свій час. Відповідно для суддів, то на завтрашній день, на сьогоднішній день по протоколу ми працюємо, на завтрашній день є такий протокол, де продубльований час, в якій годині ви повинні стартанути, в якій годині ви повинні приїхати на першу вправу, другу вправу і так далі. Одразу скажу, що за своєчасне прибування на вправу, тобто ту годину, яка вказана в тому карнеті, вам нараховується 10 балів. Якщо ви спізнилися на одну, там, 2-3 хвилини, або наоборот, ви передали свій час, вам нараховується кожна хвилина 1 штрафний бал. Зрозуміло, так? Тобто ви повинні приїхати на ту вправу, яка вказана по черзі, в той час, який вказаний в карнеті. Не раніше і не пізніше. Будь-який час випередження чи спізнення буде пенальзація за кожну хвилину 1 бал.
Далі є схема автослалому, які будуть проводитись на верхній площадці спортивної бази. Тобто будуть стояти фішки, можна буде ознайомитись, під'їжджаєте туди свій час, можна пройти фішки, подивитися, щоб не заплутатись, коли будете їхати, і стартувати. Чистий час, значить, підрахунок по тій вправі буде просто дуже простий. Перше місце 100 очей, 97 і так далі. Далі є вправа для СД-1, тобто Пелянський Вереський перевал, де вказується 20, як воно правильно називається, піктограми. Тобто ви повинні на зворотньому напрямку після людського хрещеника знайти 20 піктограм. 20 піктограм – то 100 очей. Кожна піктограма мінус, мінус хрещик. І останнє. Для того, щоб ви знали, де їхати, на кожну спецділянку є карта. Карта, де вказано приблизно, де знаходиться перша, друга, третя і четверта справа. Потім після початкового відкриття, якщо будуть запитання, ми залишимо, то я поясню. Добрий вечір, шановні колеги, добрий вечір, публічники служби екстреної медичної допомоги та медицинних катастроф України. Хочу представити тих, які підтримали цю ідею, тих, які стояли в нашій ініціативі. Це заступник голови Львівської облдержавної адміністрації пан Олександр Ганущин. Це голова Сколівської райдержадміністрації пан Збестун. Це голова Сколівської районної ради пан Романишин, начальник головного управління охорони здоров'я Львівської області, Львівської держадміністрації Ігор Леонідович. Шановні колеги, дозвольте надати слово Олександру Ганущину. Шановні учасники Галицького медичного ралі, чи бути точним, міжнародного Галицького медичного ралі, бо є представники різних країн. Дозвольте привітати вас від імені військово-обласної адміністрації, голови виконувача Кмітя. Дуже приємно, що сьогодні, напевно, Сколівський район станом на зараз комплектований найбільш професійними медиками. Тому що я переконаний, що якщо щось сталося мене, як кажуть, не в спорті, а насправді, ви б всі нас тут часто помені, як ви знаєте, напевно, так? От, я думаю, що всі би долучилися до допомоги, ваша місія дуже важлива. У нас в області вона є на постійному контролі. От, так стається, на жаль, що надзвичайних ситуацій багато, але є на лісті тих надзвичайних ситуацій. І, безумовно, вправлятися навіть в той спосіб, як буде сьогодні, завтра. Це дуже важливо, тому я дякую всім, хто сьогодні приїхав, дякую тим всім, хто є з інших країн. От, і хай виграють, як то кажуть, ті, що найбільш готові до цього. Дякую вам всім, що ви є. Дякую. Слово надається голові Сколівської райдержадміністрації пану Збестуну. Шановні учасники, тішуся, що світ медицини України приїхав у наш Кримський край. Ну, ви зараз трохи з вечора, що ви ще не бачите всі його принади, але зранку, коли ви після нічних райдів випроститесь і побачите, які наші прекрасні гори, яка наша прекрасна територія. Ми вас зустріли гарною природою, щирими відносинами і хочемо побажати вам, щоб ці дні проведення на нашій землі вам сподобалися, щоб ви кожен з вас професійно здійснив те, що він задумав, і
хочу, щоб те, що ви будете мати на змаганнях, щоб ніколи в житті вам не пригоджалося, щоб це тільки було тренування, а щодень у вас були тільки чергування, без бойових виїздів, я говорю. Дякую вам, дякую, що нас приїхали. Хай переможе найсильніший. Слово надається голові Спорівської районної ради пану Хромадську. Шановні учасники цих цікавих змагань, мабуть, випадково ви сьогодні тут у нас на Сколівщині, яка рада вітати вас, тому що Сколівщина – це дуже велика територія, а в той час екстремальна територія, в тому числі для проведення таких дій. Я думаю, що ця погода, яка вас зустріла, мабуть, завдасть вам певних клопотів. Влад місяць сказав, що в нас хороша погода, це дійсно направду так, але в той час саме така погода, яка є сьогодні чи в ті дні, хоч вона є по всій Україні, але вона є досить екстремальна, особливо для проведення таких дій, тому що наша територія – це південна територія Львівщини, через нашу територію проходить міжнародна траса Київ-Чоп, у нас тут дійсно направду є багато проблем. Значить, але я думаю, що ви своєю виплатою, своїм вмінням покажете, як правильно, швидко надавати медичну допомогу у самих екстремальних ситуаціях. Ви зараз знаходитеся на спортивній базі Тисовіт, яка Міністерство оборони, яка є, скажімо, десь зараз і в майбутньому є ізюминкою і тим потужним військовим комплексом в майбутньому, який буде визначати рівень, напевно, військового туризму, військового спорту в Україні. Це, звичайно, колись було в Радянському Союзі, але віримо, що це буде і в майбутньому. Досить цікава територія, це приблизно 900 тисяч метрів над рівнем моря. Тобто тут добре дихати, добре набиратися нових сил. І дуже активно, прутко, як кажуть, працювати в таких умовах, яких має працювати медицина. Але я хочу вам побажати, щоб ви максимально могли надавати при будь-яких ситуаціях медичну допомогу, але в той час мінімально її використовували у самих звичайних буденному житті. І я думаю, що буде в нас так, то медицина на високому рівні. Все буде в нас зараз. Хай щастить вам. Добрий путь. Слово надається начальник головного управління Юрій Дмитрович Горячий. Дякую, Володимир Михайлович, шановні пані і панове, шановні колеги. Я маю високу честь сьогодні вітати вас від передовсім від імені Міністерства охорони здоров'я України і особисто від імені Василя Михайловича Князевича, міністра охорони здоров'я України, який планував бути і відкривати ці змагання, планував дивитися заходом тих змагань, зрештою брати участь на нагородження, але через політичні обставини, які складаються, він просто не має змоги перебувати тут. Тим не менше, сьогодні ми з ним розмовляли буквально за годину до виїзду до вас. Він просив передати особисте вітання всім вам. З величезною подякою за роботу, яку ви робите повсякденно. І за зголошення в цих змаганнях, і за участь в цих змаганнях. Крім того, я маю певну особисту місію, я маю високу честь вітати наших гостей, вітати всіх присутніх, всіх учасників від імені Головного управління охорони здоров'я Львівщини, від імені майже 60-тисячної армії львівських медиків, які мають честь приймати таких високих професіоналів впродовж 3 днів на території Львівщини. Шановні друзі, для мене надзвичайно приємно особисто, як лікаря, як начальника управління, що по суті на території Львівщини відбувається третє Галицьке медичне раллі. Говорю третє, попри те, що написано на папері друге, з високої ініціативи того маленького колективу господарів, які вас приймає, і тих організаторів, які старалися, які вклали і вкладають душу в ваше перебування тут і в організацію самих змагань, надзвичайно невеликим ресурсом, які народили ідею проведення перших ралів, які, очевидно, частина з присутніх брала участь 2 роки тому.
Ця ідея була і продовження, і взагалі, тобто започаткування ралі, перенесення міжнародних стандартів на територію України належить тим людям, Богдану Михайловичу, його колегам, його заступникам, тим людям, які вас приймають. Ми планували це робити щорічно, на превеликий жаль, минулого року нам не вдалося з технічних причин. Ми мали не оголошені медичні ралі, але які називалися не другі міжнародні, не галицькі, просто називалися «Ожитівська катастрофа», в яких брала участь виключно певно львівський ресурс, але ви не менше, які були продовженням тої історії. Сьогодні ми маємо певно знову ж таки певний прецедент в межах держави. Це ралі, яке проводиться не на рівнинній території. Це ралі, яке проводиться в найвищих горах України з складним рельєфом, в складних умовах. І так Бог, певно, Бог приховуючи вас на міцність, як певно, як тих, кого найбільше любить. Послав дощ, але я думаю, я знаю, що Олександр Олександрович і районна адміністрація зробила все, і в суботу буде сонце. Ви побачите сонце з вечора, в п'ятницю, до суботи буде світити сонце, і вам буде радість, не буде тепло. Сніг пройде, на підведення підсумків дощ не буде сонце, і сніг не буде. Цю суботу, добре. Влада дотримується, влада робить всі зусилля, щоб ті хмари розігнати, і ми зараз продовжимо цю роботу. Шановні друзі, я хочу з особливим вітанням, з особливо сердечно привітати наших гостей. Це ралі, знову ж таки, за представництвом достатньо велике. Тут є представлена абсолютно вся Україна. Я дякую командам, які прибули, нашим східним сусідам, які прибули з протилежної сторони України, подолавши величезну дорогу. Я дякую їм, команда Луганська, команда Сум, команда Харкова, всіх не перелічую, але ми вдячні вам за те, що ви проявили професійний інтерес, зрештою, що ви пробували тисячі кілометрів для того, щоб зустрітися тут і щоб взяти участь в тому змаганні, кінцева мета якого – це допомогти людям. Це не визначити сильнішого. Ви всі сильні, ви всі найкращі. Ви кожен день багато разів вже для себе, для держави, для мешканців ваших територій доказали, що відчуть від вас немає, що людське серце драми, які, від яких залежить, які тримаються на кінчику голки, вони залежать від вашої майстерності, від вашої швидкості, від вміння змобілізуватися, від вміння, від, може, не бажання, але змоги і обов'язки залишити свої сім'ї. Ви все одно найкращі, немає значення, хто тут переможе. Має значення, що ви маєте можливість бачитися разом. Має значення, що ви маєте можливість поділитися досвідом. Дуже має значення для нас і для мене особисто має величезне значення, щоб ви змогли поділитися чи озвучити проблеми, які має держава і влада вирішити для того, щоб ваша вся служба, як певно, найголовніша, одна з найголовніших служб, які забезпечують держави, могла функціонувати. Я особливо тепло вітаю польських колег, які подолали кордони, які подолали тяжкі митниці і погані дороги, але які приїхали з тим, щоб поділитися разом з вами, тішитися професійному святу, тішитися можливості спілкування, ділитися досвідом. Тим більше, що ті ралі відбуваються за кошти гранту Євросоюзу в рамках добросусідства і партнерства. Я зичу вам чесної боротьби. Я зичу вам зрештою не боротьби. Я вам зичу задоволення від проходження виконання професійних завдань. Можливості спілкуватися, можливості любити ту землю, можливості навіть в дощ вміти тішитися малому, навіть в дощ побачити переважність особистого спілкування в колі високих професіоналів, народження дружби, народження добрих і тривких стосунків, тим більше, що воно все робить. Щастя, здоров'я, успіхів, борімся за правду. Ваше здоров'я. Я хочу писати ще одну знану людину в Полівському районі. Це головний мешканець Полівського району Іван Васильович Щадей. І хочу також попутати гарячу і попрошу відкрити наші міжнародні змагання по галицькому міжнародному пішки. Але Михайловича говорить скромність, треба було просто сказати прості слова. Раллі, друге раллі, галицьке медичне раллі, оголошую відкритим.
Польща, Білорусь, Україна. Чи за інший напрямок роботи, хочу представити головного суддю, завідувача відділу екстреної медичної допомоги, пана Святослава Степанишина. Хочу представити лікаря-методиста пані Людмилу Петрівну Геру. Допомогою ми завжди будемо ситі, гарні в настрої і надіюся і щасливі, Я хочу представити ще Ніну Дмитрівну Макимову, яка сьогодні провела велику роботу Окрім того, вже ви знайомі з технічним персоналом, який буде слідкувати за технічними даними. Це Сергій Петрович Єженков. І за роботою водіїв-пілотів буде слідкувати Микола Іванович Комарницький. Хочу представити координатора проєкту нашого проєкту «Добросусідства», заступника мого по лікувальній роботі Ярослав Дмитрович Филипець. Ну, а тепер я надаю слово головному судді, і буде досить приємна річ розіграшу стартових номерів і подальшому вказівки по роботі. Дякую. Шановні колеги, зараз переходимо до найцікавішого. Тобто хто коли стартує. Але перед тим, оскільки ми дуже затягнулися в наш час з погодою, з туризмом за реєстрацією, я би просив вас про одну послугу. Ми вже раз переносили нічний етап з 21 години на 22. Я би вас дуже просив, оскільки зібралося дуже така поважне товариство, для того, щоб краще підготувати нічний етап, я би вас просив його перенести на 23 годину. Тобто, погодимо себе, нічний етап починається о 23.00. Те, що ви будете бачити в стартових сітках, те, що казав Сергій Петрович, стартова сітка, тут є помаранчевим маркером відмічено стартовий номер і відмічено час старту. Останній – це червоний. Це є старт нічного етапу. Так, прошу собі взяти до уваги, що нічний етап, якщо тут написано 21.00, чи 21.15, це буде 23.15. Якщо це було 0.15, це буде 2.15.
години? Ну, переносимо так, переносимо дві години, тому що тут стати місяці стоїть. Перша бригада мала стартувати нинішній етап по 21 годині. Ми хочемо, щоб ми нормально відпочили з дороги, хочемо, щоб нормально поїли зараз, повечеряли. А тоді якраз у вас буде в диспозиції час до ці, щоб повечері продукти робити. Отже, якщо ніхто не має питання, відкривайте. Там є великий стартовий номер, варний. Я вже не посередині, і тверді. О, прошу всім показати, щоб не було сумнівів. Номер 11. До жеребкування викликаються лікарі прикордоння. Номер 15. Наступне. Побутові рятункове Люблін. Так, за фаза. Номер 1. Номер 16.